Вітаю вас! Сьогодні я хочу вам показати мій метод уходу за полуницею. Почну з того, що всі ми знаємо, що полуниця розпускає вуса. Їх, якщо не хочете, щоб вона запуталася, їх треба обирати. Є такі методи, коли беруть агроволокно, роблять там дірки і висаджують. І тоді кожний кущик полуниці буде окремо. Мені такий метод не підходить. Чому? Тому що я вам розповідала, що в нас дуже багато слимаків. А саме під агроволокном це і збираються там слимаки, скажімо так, що це розплідник для слимаків. Тому я винайшла метод такий. Я збираю кожний кущик окремо, підв'язую його, і я бачу кожний кущик. У мене оцей сорт полуниці, це я вам розповідала, мені презентувала сусідка його. Це щось на зразок суниці, тому що вони, подивіться, які. От. І насправді такі високі кущі і якась як велика суниця. І достигає вона разом з суницею. Тому сусідка сказала, що викине, а я вирішила, я скуштувала, на смак вона чудова, і я вирішила її не викидати. Одне лише, вона дуже сильно розростається і може замотати вусами всю діляночку, тому я вирішила зробити так. Я підготавлюю отакі мотузочки по 20 см десь приблизно довжиною. Тепер беремо кущик. Один, нам треба один. Я його розбираю. Це знизу убираю, підняла його рівненько, отак ось, тепер зав'язала, у мене кущик один, я його відділила від усіх інших, і дивлюся на цьому кущику. Є вуса, я їх відриваю. І ось стоїть у мене один кущик, відділений від усіх інших. І високо, і добре ми бачимо ягоди. І ще один метод. Я беру отакі закріплювачі і знову ж таки весь кущик беру, закріпила його. І можна його, чим добре, його можна в землю, і він буде тримати, тримає у нас рівно цей кущик. Всі вуса ми відриваємо, і ці вуса також відриваємо. Все. І чому я зрозуміла, що це схоже на полуницю? Зараз вона дозріває, так само як полуниця. І отакими гронами ось росте. І ось для порівняння я хочу показати вам полуницю. Я її називаю домашня полуниця. Вона зараз лише починає дозрівати. Так само, як і та полуниця. Це суниця, друзі.
Я її називаю домашня суниця, тому що вона трішечки більша, ніж в лісі. За нею кращий догляд, і тому вона трошечки більша, ніж в лісі. А та полуниця, то полуниця схрещена із суницею. Це я для того, щоб їх не викидати, а отак підв'язувати і залишимо. А там ми потім металевою стрічкою відгородимо від іншої частини полуниці. Хочу ще один показати вам метод, який я винайшла. Не обов'язково стільки мотузок. Ось нам не потрібні оці вуса. І я ними підв'язую цей кущик. І я буду бачити, він в мене буде стояти, я буду бачити, якщо він пустить іще якийсь вус. Це полуниця, скажімо, суниця. І ми зразу, нам не треба, щоб вона заполонила нам всю грядку. Ще хочу вам показати, ось який в неї корінець. Вона дуже агресивна до всіх інших. Вона захвачує всю ділянку миттєво. І ось я підв'язую вусами. І все. А потім ми відгородимо її. І ще я помітила, що саме оцю полуницю її не їдять слимаки. А на смак вона є такий. Полуницею не пахне, а такий присмак є якогось дюшесу. Ну, знайте, що це самий найбільший агресор на вашій ділянці полуниці. Нехай поки що росте. А далі ми її відмежуємо від усіх.